Починаючи від 25 сентября, від об'явлення незалежності Білоруської Народної Республіки, на протягу усього часу, аж до кінця 20-го століття, йшов єдиний процес білоруського визволення. Це був єдиний процес. Спочатку була об'явлена незалежність ВНР. Вона проіснувала 9 місяців і не поспіла статися справжньою державою. Були умови надзвичай тяжкі, була окупація. Не дозволялося вельми шмат що, не могли створити війська, не створили свої гроші. Але 9 країн вже признали ВНР, вже були свої міністерства, господарки, культури. І держава мала великі потенціальні можливості стати справжньою державою, коли б не окупація російських більшовиків. І ось коли російські більшовики окупували, то вони вимушені були улічувати існування Білоруської Народної Республіки. Вони були вимушені улічувати підтримку народу і гляділи на будучиню. І зробили такий ход, вигідний для них. Створили Білоруську Совєтську Соціалістичну Республіку. Маріонеткову державу з білоруськими комуністами і міркували, як завжди, що гетим утворенням будуть як клін-кліном вибивати гетою державою, гетою ідею. Так ось, тоє, що була створена Білоруська Совєтська Соціалістична Республіка, треба розглядати історію як факт становищ, як факт, який вимушений був відбитися у виніку утворення Білоруської Народної Республіки. Звісно, сама гета маріонеткова держава – це була могила для нації. Це винищили шмат людей. Але гета дало можливість потім, коли Совєтський Союз увійшов у кризис, это дало возможность легализовать борьбу. Это дало возможность особенно, как особенной державе, как особенной нации, ставить питание об независимости, створать свои рухи, свои партии. Уявите, как такого не было, как мы были в области России. Было бы очень проблематично у этот час достигнуть независимости. И вот то, что это було, це дуже важливо. І той рух, який був започаткований у 18-му році, він у різних формах протягувався. Протягувався у Совєтській Білорусі, протягувався у Західній Білорусі і протягувався потім, коли відбулася німецька окупація. Так само, це всі ідеї, які були закладені, вони дали можливість на протягу гэтых 4 гадоў нямецкай акупацыі узняцца вялікай хвалі беларускага адраджэння. У 20-м стагоддзі гэта было самае моцнае адраджэнне. Гэта за часы нямецкай акупацыі. Гэта факт. Гэта так. І потым, ўжо пасля вайны, калі нарасло новае пакаленне, бо ўсе былі вынішчаны ў 30-х гадах, калі нарасло новае пакаленне, калі за часы Хрущовської адліги, яно якби реалізувалося уже у своїх ідеях, ось гетеє покоління підхопило бел-червоно-білий стяг, підхопило ідеї соковіка і у 91-му годі досягнуло незалежності Білорусі. Це вже реальна держава, це реальна незалежність, яка з'являється протягом того, что започатковали в 18-м годе. Самое великое, что было сделано в 18-м годе, это был поднятый стяг и поднята идея незалежности. Уже ее знищить было немогчимо. Это один момент. И другой момент. Вельми истотный для нашей незалежности и теперешнего часа. Коли мы просочим увесь гэты працэс 20-го стагоддзя, то мы прыйдзем да высновы, што ён быў зроблены з пункту гледжання юрыдычнай навукі бездакорна.
большевики в 18-м годзе и позднее ничего не могли. Яны займаліся, ну, хлушнёй, але реально яны не могли подважить БНР. Поглядите, что отбылося. 17-й год, Белорусский конгресс. 1872 делегаты. Самая великая подея в тот час, якую трызвонили большевики по всем свете, и покуль они валилися, это первый всероссийский съезд Советов. Великая Россия, все собрались, а сколько было делегатов? 649. Не было вот у истории национальных рухов того часу такого могутного представительства, как на Белорусском конгрессе. Не было. Это про нечто каже, не только про организацию, а про то, что вельми могутно поднимался рух. Подавался вельми могутно. Далее. Коли уже увели войски, там Кривошеин, все коли окружили театр, хутка выбрали то, что поспели выбрать, это Раду. И коли разогнали, Рада уже была. И она собралась у подполья, а она отримала все полномоцтвы. Отримала полномоцтвы и задачу. Задачу объявления незалежности державы. И они выучили выконкам. Все юридично правильно. Бо, и повторяю еще раз, великое представительство из всей Беларуси, амаль 2000 представников. А выконкам створил урад. И все легально, все легитимно. Никто, никакая юриспруденция не может подточить нос. Вынищили физично, вынищали 30-е годы. Але это был так само наша дорога до незалежности. Так вот, коли, я уже сказал, творилось БССР, и когда она издавала тогда, в 90-х годах, когда поднялся Белорусский народный фронт, это нам дало возможность легально легитимизовать процесс нашей независимости. Был Верховный Совет, был парламент, выбраны демократично всеми представниками. Наши решения были легальные, бо у нас уже была форма державы. А это дала возможность этой державы, повторяю, Белорусская Народная Республика.